Сьогодні о 18:30 у книгарні на вулиці Валовій 7 відбудеться зустріч з істориком, автором книги «Тернопіль. Місто, люди. Історія» Володимиром Окаринським. На заході під назвою «Наука. Не без бука. В місті те» розмова вестиметься про відомих вчених, відкриття, винаходи та історичне минуле Тернопільщини, повідомив організатор зустрічі Юрій Матевощук. Молодіжний курс «РУАГ» – курс радісного, успішного, активного християнства – розпочнеться сьогодні о 19-й годині в приміщенні каплиці костелу на вулиці Степана Бандери, 57. «РУАГ» – це нагода для християн поглибити свої стосунки з Богом, скерувати їх у новому напрямку, знайти однодумців зі схожими цінностями, активно провести час. Курс передбачає 10 зустрічей з обговоренням різних християнських тем. Участь у ньому без коштовна, запрошують молодь від 16 до 35 років, повідомила організатор курсу Любов Снітинська. «37 педагогів області до Дня працівника освіти нагородили грамотами та годинниками у Тернопільському обласному драматичному театрі імені Тараса Шевченка. Також нагородили 5 педагогів нагрудними знаками Василя Сухомлинського. Відзнаки отримали вчителі, чиї учні успішно здали ЗНО, і педагоги, які працювали над створенням нової української школи. Детальніше у сюжеті». В обласному театрі збираються педагоги області. За 3 хвилини нагородять 37 вчителів. У працівників освіти оголосити відкритою. Вчителька Наталія Грушко отримала нагрудний знак Василя Сухомлинського. 24 роки викладає математику та інформатику в Залішицькій державній гімназії. Думаю, що вчитель повинен іти кожного дня на роботу з радістю і нести дітям тільки позитив, щастя, добро і сіяти розумне і вічне. І нагорода, яку я отримала сьогодні, для мене дуже знакова, тим більше, що цей рік Сухомлинського. І його фраза «серце віддаю дітям» – такою, напевно, повинна бути кожна особистість учителя, який йде до школи, до дітей. Також нагороджували грамотами колективи шкіл, учні яких успішно склали зовнішнє незалежне оцінювання. Відзнаку отримав директор Тернопільської української гімназії імені Івана Франка Анатолій Крижанівський. Ми протягом усіх років, відколи зовнішнє незалежне оцінювання введено в нас в освітній процес, стараємось підтримувати марку не тільки свого закладу, а марку Тернополя і нашого тернопільського краю. Нам це вдається. Звичайно, це кропітка, це повсякденна важка праця, та як і всіх навчальних закладів. Ось, ну, я думаю, що це достойний результат і кожен рік працюємо над тим, щоб його покращувати. Годинником та грамотою за багаторічну сумлінну творчу працю нагородили директора Залішицької державної гімназії Олександру Войчишин. Сьогодні зібралися на святі сучасні вчителі, відповідальні надзвичайно, ті, що горять бажанням навчати, ділитися своїм досвідом і це передавати і своїм колегам, але й дітям насамперед. Дякую за поцінування, дякую справді, що уважили і мене, і мій колектив, адже я представляю колектив гімназії, який є високопрофесійним, який разом, гуртом ми даємо ці знання, створюємо умови, освітнє середовище, яке є високомотиваційним. І тому мені дуже приємно зараз представляти свій заклад також тут, на святі. Нагородили 37 педагогічних працівників та 3 колективи. Цьогоріч ми нагороджуємо 3 педагогічних колективи, які по рейтингу зовнішнього незалежного оцінювання війшли в трійку найкращих. Це перше. Нагороджуємо педагогічних працівників, які для Тернопільської області підготували дітей, які мають максимальний бал з зовнішнього незалежного оцінювання. Це 200 балів. Нагородили педагогічних працівників, які готували протягом 17-18 навчального року нову українську школу. Адже тільки завдяки їм ми бачимо ті успіхи, які ми можемо досягнути. Ми знаємо, що Всесвітній день вчителя ми відзначаємо 5 жовтня, тому в переддень ми святкуємо на обласному рівні. І зрозуміло, що 4 та 5 святкують День вчителя у районах, об'єднаних територіальних громадах і містах обласного значення.
Богдан Буденчук, Андрій Прокоп'єв. Новини. На цьому у мене все. З черговим випуском новин чекатиму вас уже о 8:00.